забезпечити свободу навігації. Сенатори США закликають до спільної з союзниками операції у Чорному морі. Медреформа у дії. Коли остаточно запрацюють електронні нововведення та чого їм бракує? Переночувати із Джокондою. На честь 30-річчя Луру влаштовують унікальну акцію «Ніч у музеї». Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Вогнева активність російських бойовиків на сході країни зменшується. За добу 6 обстрілів. Намінці били з мінометів у районі Новолуганського та Кримського на Луганщині. На інших ділянках фіксували обстріли з гранатометів і стрілецької зброї. Втрат серед українських бійців немає, повідомили у штабі. Днями на передовій загинули двоє українських захисників. Відома волонтерка Яна Червона та боєць Олександр Мілютін. Ворожий снаряд влучив у позицію військових і не залишив їм шансів на життя. Із побратимами полеглих спілкувався Ігор Лавинок. Ближайша посадка у нас вже вороги. Наше діло, щоб вони не пройшли далі, не зайняли ту висоту. Дівчатки люблять уже другі ігрушки. На цих кадрах одне з останніх інтерв'ю Яни Червоної. Лютий цього року. Кулеметниця окремого батальйону «Донбас-Україна» в окопах біля своєї зброї. Яна мала принципову позицію – не служити в штабі, а битися з ворогом на передовій. З однієї сторони дочку віця, з іншої сторони тут пацанів бросять. Вдруг вони там наступлення пійдуть, вдруг вони там сєпарів захватять, а вдруг по ним зараз стріляють. І ось цими мислями просипаєшся, засипаєш. У лави Збройних сил харків'янка і відомий волонтер Яна Червона записалася 2016-го. Отримала звання старший солдат. Захищала Україну в найгарячіших точках. Благодаря от цьому всьому ми взагалі зрозуміли, що таке Україна. Я вивчила гімн України. У мене з'явились перші віночки, перші вишиванки. Я почала з дітьми вдома розмовляти на українській мові. Напередодні серед білого дня позицію Яни в околицях Новозванівки окупанти накрили вогнем із великокаліберної артилерії. У бліндаж, де перебувала кулеметниця, влучив потужний снаряд. Шансів вижити не було. По нашим розвідданим, 100% працювали російські спеціалісти, в кавичках. Вот. До этого там были обнаружены техника, которая может быть на вооружении только у российских войск. Разом із Яною Червоною загинув іще один боєць. Водій бойової машини Олександр Мілютін за позивним «Деда». Родом із Бахмута, побратими називали його душею колективу. Це общительні, добрі, порядочні, чесні люди. Іменно настоящі патріоти України. Нещодавно Олександру Мілютіну виповнилося 50. У нього залишилася дочка. А за два тижні Яна Червона мала би справляти 40-річний ювілей. Без матері лишилося двоє неповнолітніх дітей. А ти скільки? Та хочеться тягати. З Луганщини Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». На Донбасі підірвалися на мінах 269 цивільних людей, 27 із них – діти. Таку статистику за 5 років війни оприлюднили напередодні у Міністерстві оборони. Там зазначили, майже 16 тисяч квадратних кілометрів Луганської та Донецької областей нині становлять загрозу через міни та вибухівку, що лежать у землі. Нагадаю, з 2016-го за участі міжнародних організацій розміновано 378 гектарів території та вивезено майже 1000 вибухонебезпечних предметів. Комітет закордонних справ Сенату США затвердив і рекомендував до схвалення резолюцію, яка закликає забезпечити свободу навігації у Чорному морі, написано на своїй фейсбук-сторінці посольства України у США. Сенатори закликали президента Сполучених Штатів невідкладно провести спільну з американськими союзниками операцію, щоб забезпечити свободу навігації у Чорному морі та продемонструвати підтримку міжнародно визнаних кордонів. Зокрема, принципу безпечного проходження суден Керченською протокою і Азовським морем. Проект резолюції також містить підтримку щодо скасування газопроводу «Північний потік-2».
Сьогодні у Вашингтоні другий день зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО. Вони мають затвердити так званий Чорноморський пакет – низку заходів проти Росії. Цей документ, зокрема, дасть змогу розширити розвідувальні операції, а також ввести у Чорне море більше кораблів Альянсу, щоб забезпечити вільний прохід суден Керченською протокою. На зустрічі обговорюватимуть і інші українські питання, зокрема, мілітаризацію Криму та долю затриманих моряків. Росія – головна загроза для НАТО. Про це повідомив генсекретар Альянсу Єнс Столтенберг напередодні під час виступу в американському сенаті з нагоди 70-річчя Альянсу. Він засудив агресивні дії Росії, зокрема анексію Криму та її спроби дестабілізувати західний світ. Попри всі загрози з боку Москви, у НАТО сподіваються на подальший діалог із Кремлем для покращення безпекової ситуації у світі. НАТО не має наміру розміщувати наземні ядерні ракети у Європі, однак НАТО завжди буде робити кроки, необхідні для забезпечення ефективного стримування. Я і далі закликаю Росію повернутися до виконання договору про ліквідацію ракет. Але досі Росія не зробила жодного кроку в цьому напрямку, а час спливає. Ми не хочемо нової гонки озброєнь, ми не хочемо нової холодної війни, але ми не маємо бути наївними. Масштабні багатонаціональні морські навчання НАТО «Морський щит 19» розпочнуться завтра у Чорному морі. Вони триватимуть тиждень. У маневрах задіють 14 румунських військових кораблів та 6 військових суден із Болгарії, Канади, Греції, Нідерландів і Туреччини. До вишколу залучать більше 2000 військових. А вже сьогодні два фрегати НАТО – іспанський «Санта-Марія» та канадський «Торонто» – розпочинають спільні навчання із військово-морськими силами України. Сенат США планує представити Конгресу нову версію законопроекту про санкції щодо стримування впливу Росії на вибори. Документ спільно підготували демократи та республіканці. Ним передбачено, що директор національної розвідки США протягом 30 днів після будь-яких виборів федерального масштабу має відзвітувати, чи впливала на них Росія або інша іноземна держава. У разі такого втручання санкції пропонують запроваджувати протягом 10 днів. Вони стосуються банківського, енергетичного і оборонного секторів. Крім того, новий варіант містить заборону на будь-які операції з російським державним боргом. І до виборів в Україні. ЦВК опрацювала 100% електронних протоколів. На першому місці залишився шоумен Володимир Зеленський. Він отримав 30,24% голосів. Президент Петро Порошенко на другому. За нього свої голоси віддали 15,95%. На третьому лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У неї 13,40%. За кандидата від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка 11,67% виборців. Він замикає четвірку лідерів першого туру. Другий тур має відбутися 21 квітня. У Києві, у Голосіївському районі, вибухнула автівка. Про це повідомляє столична поліція. Правоохоронці, що приїхали на виклик, побачили пошкоджену машину, яка належить місцевій жительці. За попередню інформацію, внаслідок вибуху поранено чоловіка. Його у важкому стані доправили до лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю та боєприпасами». Четверо людей померли на Дніпропетровщині, ймовірно, через отруєння чадним газом, повідомили ОДСНС. Трагедія сталася у Петропавлівському районі. Тіла виявили у приватному будинку. Серед померлих – 14-річна дитина. Причини й обставини загибелі людей встановлюють. 5 років без покарання. На Черкащині судді відмовляються слухати справу про вбивство журналіста Василя Сергієнка. Його закатували у лісі 4 квітня 2014-го. Ймовірних організаторів і виконавців злочину поліція затримала. Але вже 3-й рік справа не може зрушити з мертвої точки. Чому? Розкаже Станіслав Кухарчук. З фаєрами та гаслами активісти і друзі загиблого Василя Сергієнка зустрічали суддів. Рівно 5 років тому журналіста викрали з будинку в Корсуні, а потім жорстоко закатували. Попри свій вік, вдова приходить на кожне засідання. Каже, не може щоразу дивитися в очі вбивцям чоловіка. І впевнена, аби не увага до справи громадськості та журналістів, її б уже давно спустили на гальмах. Активісти, які постійно їдуть на суди, постійно реагують на цю несправедливість, то
мабуть, бандити б не сиділи б зараз за ґратами. Нинішня колегія суддів уже шоста у справі. Попередні за 3 роки навіть надійшли до розгляду по суті та брали відводи. Або самостійно, або після клопотання сторони захисту. Після відводу наступна колегія починала слухання справи від самого початку. На сьогоднішній день, надіюся, відбудеться підготовче судове засідання і нарешті ми призначимо справу до судового розгляду. Захищають обвинувачених досвідчені адвокати. Один із них – Олександр Шадрін, який буквально засипає суддів клопотаннями. Одне з них – не визнавати зізнання обвинувачених, зафіксовані під час відтворення вбивства Василя Сергієнка. Мовляв, їх давали під тиском. На цих слідчих експериментах видно, що там сам слідчий показує. Там немає ініціативи з боку цих осіб. Сам слідчий показує, куди їхати, як пояснювали ці особи, це було результатом. Вони відтворювали ті покази, які їм повідомили самі працівники поліції. А це один із відеозаписів відтворення злочину. На ньому учасник убивства в деталях розповідає, як перевантажували ще живого Василя Сергієнка з автомобіля викрадачів і як убивали у лісі. Федоров його душив. Яким образом? Чоловік лежав туди головою. На спині чи лицом вниз? Він, по-моєму, лежав на боку. На боку? Як-то на боку, по-моєму, на боку, лицом туди. Сьогодні на засідання приїхали лише 2 обвинувачених, яких відпустили з-під варти. Ще 4 в Черкаському СІЗО. З ними судді виходять на відеозв'язок. Ви нас чуєте? Це посадите, ми чуємо. Але техніка підводить. І це підготовче засідання колегія закрила, так і не розпочавши. Наступну спробу зрушити справу з місця судді призначили на 15 квітня. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Понад 500 000 гривень. І саме на такому хабарі у Луцьку заскочили одного з керівників Держгеокадастру Сумської області. Гроші посадовець зажадав, коли був очільником цієї структури на Волині. Натомість погодив волинському підприємцю всі необхідні документи на земельну ділянку. А напередодні у Луцьку між ними відбувся розрахунок. Волинянин передав йому 20 тисяч доларів. У цей момент посадовця схопили правоохоронці. Слідство у справі триває. Хабарнику світить 10 років за ґратами. Відсьогодні до київських шкіл починають приймати першачків. Про це повідомляє прес-служба Київської міської державної адміністрації. Там наголошують, що 2-й рік поспіль усі першокласники навчаються за єдиним державним стандартом. І під час вступу до шкіл більше не проходять тестування. Цьогоріч до навчальних закладів насамперед будуть зараховувати дітей, які проживають поруч із ним. Загалом очікують понад 33 тисячі першокласників. Медреформа у дії. В Україні запроваджують електронні картки у медзакладах. Щоправді, наразі система функціонує тестово. Коли остаточно запрацюють електронні нововведення і чого їм бракує, розповість Гліб Гаврилов. Без тисняви у коридорах і паперових карток у реєстратурі. Такими намагаються зробити українські поліклініки. Усе завдяки запровадженню електронних черг і медкарток. Та якщо перші вже активно діють в амбулаторіях, то електронні картки тільки тестують. В тестовому режимі, да, ми заповнюємо ці картки, є скорочена схема, є повна схема, також є схема кодування цих діагнозів. Віктор Іванович прийшов до терапевта зі звичайною паперовою карткою. Чоловік підписав декларацію з лікарем рік тому, однак поки що відомості з його картки до електронної бази не внесли. Ви вибачте, будь ласка, тому що лікарі треба обучення пройти раз для електронної, і більше часу у лікаря віднімається времени. Чим паперово бездрея було. Лікарі розповідають, система електронних карток має запрацювати повноцінно лише з 1 червня і буде доступною для тих, хто уклав угоду з лікарем. Поки що медики мають час, аби звикнути до нововведень. Дуже багато врачів спитували складності, тому що програма нова, багато взагалі не могли працювати з комп'ютером, і прийшлося цей складний етап пройти. Але, що мене самого удивило, навіть возраст 70 років – це не помеха, щоб навчитися працювати з цією програмою. Утім, попри наявність електронних, від паперових історій хвороб ніхто не відмовиться. Усе вестиметься паралельно. Нам ще треба відпрацювати цю систему. Воно не може бути з першого числа. От сьогодні стало перше число і все відміняється. Тобто ми ще будемо працювати і з паперовими картками, і з електронними картками.
Якщо лікарям усе зрозуміло, то в пацієнтів започатковані новації викликають чимало запитань. Мы не поняли до конца, как оно будет работать, потому что пока что мы пользуемся только электронной очередью. Дальше, как будет работать система, вот электронная карточка, как она будет создана, как ей можно будет пользоваться, пока не ясно. Насколько будет возможность заходить, не будет ли там в системе перебоев, это очень важно. Втім, сподіваються, складною вона не буде. Я тоже как будто бы пожилого возраста и не вижу в этом никаких проблем. Элементарное знание того же комп'ютера. Наразі медики мають менше 2 місяців, щоб остаточно опанувати електроніку. Пацієнтам же лікарі радять поквапитися із підписанням декларації, хто цього ще не зробив. Гліб Аврилов, Сергій М'ясоєдов та Віталій Коваленко. Новини телеканал Інтер. Миколаївська область залишилася без дитячої інфекційної лікарні. Її приміщення настільки швидко почало руйнуватися, що перебувати у ньому небезпечно. Тож заклад терміново закрили, а пацієнтів та персонал евакуювали. Як вирішують проблему, з'ясовували наші кореспонденти. От 7.03 появилася вот эта трещина, собственно, с этой трещины и начались основные трещины по всей больнице. Буквально за кілька тижнів Миколаївська обласна дитяча інфекційна лікарня стала непридатною для експлуатації. Тріщать не лише опірні стіни, а й фундамент. На початку березня провели технічну експертизу і зрозуміли, зупинити процес уже неможливо. В 17-18 году виконувалися роботи капітального характеру. Ніяких нарушений в эксплуатации здания не было обнаружено. Более того, подняли заключение 2017 года. Была вторая категория – удовлетворительное состояние несущих конструкций. Наразі будівлю визнали такою, що не підлягає експлуатації. Здание стоїть на сваях. Второй тип просадочности грунтов. Но чтобы сделать окончательную оценку, почему все-таки прошли разрушения такого характера, необходимо сделать проект реконструкции и в первую очередь повторно инженерно-геологические работы для того, чтобы понять, на какой глубине находятся сваи, на какой глубине находятся грунтовые воды. Напередодні протягом майже 2 годин дитячу інфекційну лікарню евакуювали. 30 пацієнтів, залежно від діагнозу, терміново розвезли по різних медичних закладах. Слідом переведуть і персонал. На сьогоднішній день все сотрудники будут трудоустроены. Часть сотрудников уже на работе. Часть сотрудников уже работает в взрослой инфекционной больнице, обеспечивают лечебно-диагностический процесс для детей, которые там переведены. Часть сотрудников областной детской больницы. Для детей терміново підготували резервні місця і готові приймати хворих. У нас була підготовлена госпітальна база, ліжка, харчування. Та 100% було забезпечено лікувальний процес цих діточок. Наразі вони продовжують лікування в нашій лікарні. Крім того, у нас ще є додаткові бокси, які готові для прийняття хворих з інфекційною патологією. Наразі зруйновану будівлю опечатали. Найближчим часом з неї вивезуть меблі та апаратуру. Що робитимуть зі спорудою далі, поки що невідомо. Тим часом керівництво області вже розглядає ймовірність зведення нової дитячої інфекційної лікарні на території дорослої. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал Інтер. Миколаїв. Один голос вирішує долю Брекзиту. Британська палата громад проголосувала за відтермінування виходу Британії з Євросоюзу. Підтримали документ 313 її представників, а проти виступили лише на одного депутата менше. Законопроект має зупинити неврегульований, хаотичний вихід країни із ЄС 12 квітня. Сьогодні його віддадуть на розгляд до Палати лордів. Якщо документ підтримає друга палата, то прем'єрка Тереза Мей поїде до Брюсселя домовлятися про відтермінування Брекзиту до 22 травня. Вашингтон готовий зробити все необхідне, щоб відворити Росію із Венесуели. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео на радійному шоу «Гю Гюїта». За словами Помпео, він намагався умовити Росію не використовувати своїх військових у Венесуелі, але марно. Тому США мають намір застосувати інші інструменти американської сили, щоб венесуельці отримали демократію без втручання Москви.
Сполучені Штати зовсім припиняють закуповувати російські ракетні двигуни РД-180, які використовують для запуску військових супутників. За словами голови космічного командування ВПС США генерала Джона Реймонда, Пентагон планує зробити це за наступних 3 роки. Нагадаю, ще у 1997-му США уклали угоду з РФ про постачання понад сотні таких двигунів на суму близько мільярда доларів. Поважати особистий простір жінок у майбутньому пообіцяв Джо Байден. Колишній віце-президент США записав відео, в якому пояснив свою поведінку. Раніше політика демократа звинуватили у небажаних і принизливих дотиках. Приміром, 2014-го він обійняв за плечі та поцілував у голову представницю Асамблеї штату Невада Люсі Флоренс, яка представляла демократичну партію. Байден пояснює, що не хотів завдавати комусь незручностей, а лише прагнув налагодити людський контакт. Утім, візьме до уваги усі претензії на майбутнє. Нічі музеї вперше в історії охочі зможуть провести вечір серед шедеврів у Луврі. Таку акцію запропонував один із сервісів з орендування квартир на честь 30-ї річниці уславленого Паризького музею. Кому пощастить погостювати у Монолізи та що очікує на переможців, знає Оксана Гашева. Орендувати Лувр на одну ніч можливо. Вперше у знаменитому музеї розіграють унікальну нічну екскурсію на 2 світовими шедеврами мистецтв. 2 щасливчикам, переможцю конкурсу та його супутнику, влаштують елітну подорож музеєм. Їх супроводжуватиме гід, який раніше проводив коридорами Лувру президентів та знаменитостей. Переможці конкурсу зможуть почуватися у Луврі як удома та проникнутися його магією. Музей буде повністю порожній. Окрім них, там буде лише гід, який допоможе парі з головою поринути в історію мистецтв. Це немов опинитися у казці. Переможці зможуть насолодитися аперитивами разом з Моною Лізою у її розкішній вітальні, яка розташована в самому серці Лувру. Опісля вони відправляться на пишну вечерю по сусідству з Венерою Мілоською. Далі на гостей чекає акустичний концерт у покоях Наполеона III. Закінчиться вечір ночівлею у скляній піраміді та ранковим сніданком у ліжку. Сама думка про те, що можна заснути під дахом відомої скляної піраміди, схоже на божевілля. Безумовно, раніше ніхто цього не робив і не робитиме. Це виняток лише на одну ніч, дійсно унікальна подія. Я думаю, безліч людей замислювалися, яким стає музей уночі, коли тут нікого немає і панує абсолютна тиша. Тепер переможці цього конкурсу зможуть отримати відповідь на це питання. Володаря запрошення на унікальну екскурсію визначить не кількість грошей у гаманці, а удача. Ним стане переможець конкурсу, який організував онлайн-сервіс для розміщення та пошуку житла у різних куточках світу. Для нас Париж – це дуже особливе місто. Це одна з найважливіших туристичних точок для наших клієнтів, отже, і для нас. Тож ми не вперше проводимо тут акції. Раніше ми пропонували провести ніч у паризьких катакомбах, океанаріумі чи галереї Лафаєт. Цьогоріч ми святкуємо 10-річний ювілей, тож вирішили підготувати щось приголомшливе. Подати заявку на конкурс можна до 12 квітня. Його учасники мають відповісти на запитання, чому саме ви станете ідеальним гостем Мони Лізи. Автор найоригінальнішої відповіді здобуде перемогу та можливість провести вечір 30 квітня у Луврі. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. Рідкісну китайську гігантську саламандру врятували на британській митниці. Унікального представника земноводних знайшли у контейнері, коли його намагалися приправити до Британії. Тепер тварина мешкає у лондонському зоопарку. За свої гігантські розміри та рідкісність китайська саламандра занесена до Червоної книги. Її вага майже може сягати 30 кілограмів, а величина – зросту 10-річної дитини. У Нью-Йорку з'явилася незвична художниця. Майстрину звуть Лола Джун, і їй лише 2 роки. А приладдя для малювання чи не більше за саму мисткиню. Проте це не заважає дівчинці створювати нові роботи у стилі абстрактного експресіонізму. Її творчість уже навіть знайшла перших поціновувачів, які готові придбати унікальні картини. Їхня ціна від 300 доларів до майже 3000. І на цьому в мене поки що все. Перші підсумки дня, дивіться, вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра о півдні.